Понад 4 тисячі матерів Тернопільщини об'єднує 130 спільнот руху матерів молитві. В 1995 році в Англії матері, які виявили потребу не лише матеріальної, але й духовної опіки своїм дітям, почали збиратися у невеликі спільноти. Під час молитви вони збагнули: Ісус хоче, щоб усі матері доручили йому опікуватися своїми дітьми, віддали йому свій материнський біль, щоб він благословив дітей. Так утворився рух матерів в молитві, який наразі існує у 80 країнах світу. Чим цікавою та спільнота? Тому що вона об'єднує в першу чергу жінок, які ставлять собі дуже важливу ціль в своєму духовному житті – та щиро молитися за майбутнє своїх дітей, за майбутнє нашої держави, за ті намірення, в яких дійсно вони мають потребу. Отже, що цікаво, що та спільнота дуже такою живою, динамічною, вона розвивається і дуже є активною, і дуже багато важливих справ, в першу чергу, через молитву вони реалізують в нашій церкві. 24-26 травня учасниці руху матерів молитві братимуть участь у прощі в Зарваниці. Йтимуть до Марійського духовного центру пішки. Люди долатимуть 52 кілометри, аби спільно помолитися, приступити до чудотворної ікони Матері Божої Зарваницької, напитися святої води та пережити покликання до материнства. Всі бажаючі матері запрошуються на цю духовну прощу, хай Господь через це паломництво кожному подасть прощення гріхів, очищення і духовне обновлення. На прощу до Зарваниці паломники вирушать в п'ятницю, 24 травня, від храму святого Пантелеймона, що на вулиці Бережанська, 3 у Тернополі. Там о 7 ранку відбудеться свята літургія, о 8:45 сформують колони і вирушать у духовну мандрівку.